заберіть його зараз, ну, заберіть його, він все розсосеться і все. Так, що водій порушив правила дорожнього руху. А то ви порушили. То є свобода територія, не. А чого ви там все перекрили? Чого? Поясніть. Чому перекрили вузол? Чого? Чого ви поясніть? Поясніть. Чого автобуси стоять на тротуарі? Чого? Куди народ має ходити? Чого там? Люди обурилися тим, що до журналіста, який там десь чи на червоне світло приїхав, чи що, почали забрати права, а от там стоять автобуси міліцейські, які тут вже другий місяць перекривають дорогу, там, і водіям цих автобусів ніяких якихось санкцій, Державтоінспекція не робить.